Вітаю! Відкритий продовжує свою роботу, і як завжди, у цій порі новини. Для вас у студії працює Вікторія Вахрушина. І про головні події понеділка дивіться просто зараз. Подарунок долі. Шестимісячна Аліса Шевчик із Кривого Рогу, яка має рідкісне генетичне захворювання, виграла в лотереї дороговартісний препарат. Він має врятувати її життя. У Дніпрі відкрився центр масової вакцинації. За вихідні імунізували майже 1000 дніпрян, які записалися через застосунок Дія. 11 медалей різного гатунку – здобуток дзюдоїстів Дніпропетровщини на відкритому національному чемпіонаті. Двоє переможців турніру зараз представляють Україну на світовій першості в Будапешті. 2 тижні роботи і вже 600 відвідувачів. В музеї історії Дніпра, який відчинив двері після тривалого карантину, обіцяють дивувати цікавими екскурсіями та експонатами. І тепер про це та інше більш детально. Подарунок долі. Шестимісячна Аліса Шевчик з Кривого Рогу, яка має рідкісне генетичне захворювання, виграла в лотереї дороговартісний препарат. Він покликаний врятувати дівчинку. Шанс на здорове життя коштував кілька мільйонів доларів. До збору коштів долучилася вся Україна. Але днями акцію зупинили. Іноземна фармкомпанія провела розіграш, де в якості призу були ліки. Одну зі 100 доз препарату отримає маленька Аліса. Час проходять переговори з компанії, з юристами, збираються вся необхідна документація на розрішення. І потім, коли всі документи будуть оформлені, нас пригласять в Київ, щоб ми здали аналізи, які підтвердять, опять-таки, що дитина підходить під введення препарату. І потім вже нам скажуть дату госпіталізації для введення препарату. Самостійно їсть, каже мама. В обласній лікарні Мечникова оклигує після операції дворічна Маргарита. Минулого тижня лікарі Анатолій та Олексій Комок зробили унікальну операцію дівчинці зі складною вадою обличчя. Через заячу губу і вовчу пащу дитина не могла говорити, а їла через зонд. Вчасно потрапити до медиків мати дівчинки не змогла через локдаун, коли планові операції не робили. Тому малу не брали в дитсадок, а матір збиралися позбавити батьківських прав. Нині все позаду, операція пройшла успішно, кажуть лікарі. Але попереду ще 2. До 2 часов операція проходить таки, тому що потребує дуже тщательного підходу. Это специальная увеличительная аппаратура. Это послойное ушивание как от слизистой мышцы подкожного слоя. Губа очень, ну, казалось бы, если мы видим, смотрим на губу, это очень просто. На самом деле это очень-очень тяжело. Не втримався за життя. У Дніпрі 12-річний хлопчик, який отримав 40% опіків тіла, помер у реанімації обласної дитячої лікарні. Нагадаємо, Олександр потрапив до медзакладу 2 тижні тому. Гуляючи з товаришем, він знайшов пляшку з невідомою рідиною, підпалив її, але полум'я раптово перекинулося на хлопця. За словами медиків, у нього постраждала не лише шкіра, а й внутрішні органи. Він боровся за життя, але травми були надто важкими. Вижити допомогло диво. Так коментують медики обласної дитячої лікарні, куди доправили після падіння з висоти 5-річну Вероніку. Дитина випала з вікна на 6-му поверсі. Дівчинка зараз у відділенні політравми. Медики кажуть, стан постраждалої важкий. Нагадаємо, інцидент стався вранці 6 червня в будинку по вулиці Гладкова. Правоохоронці нині з'ясовують обставини трагедії. Ребенку выставлен диагноз черепно-мозговая травма, ушиб головного мозга. Повреждений внутренних органов либо переломов костей у ребенка нету. Учитывая вот эти обстоятельства травмы, это можно считать чудом для нее. Но сейчас состояние ребенка абсолютно стабильное. В ближайшее время после дополнительных диагностических мероприятий ребенок будет переведен на следующий этап лечения в отделение нейрохирургии. В Україні ситуація з коронавірусом поволі стабілізується. За минулу добу COVID-19 подолали майже 2000 українців. Це втричі більше, ніж нових інфікованих. Занедужали 535 людей. Найбільше захворілих у Миколаївській, Рівненській, Київській областях та столиці. На Дніпропетровщині діагностували майже 500 нових випадків корони, повідомляють в обласному департаменті охорони здоров'я. Найбільше заражених у великих містах – Дніпрі та Кривому Розі. У COVID-відділеннях лікарні Мечникова зараз 20 пацієнтів, 6 у важкому стані. Люди, які
перехворілин середньої форми і важкості відновлюються 3-4 місяці. Ті, що важкою, до року. Деякі наші відділення приймають десятки хворих кожен день, які перехворіли важкою ковідною інфекцією. Хворих на ковід менше, госпітальні бази, де їх лікують, скорочують. За два тижні кількість інфікованих на Дніпропетровщині знизилася на 40%. І така позитивна динаміка по всій країні. Всі регіони в жовтій карантинній зоні, тому МОЗ вирішило зменшити число ліжок, на яких лікарюють недужих на ковід. Зокрема, на Дніпропетровщині їх стане втричі менше. Нині заражених короною приймають 35 лікарень. Незабаром їх залишиться 21. На вихідних у Дніпрі розпочав роботу центр масової вакцинації проти COVID-19. Там щепитимуть тих мешканців, які записалися через застосунок Дія. Імунізацію проводять препаратом CoronaVac. Випробував вакцину на собі і наш Стас Коновалов. Розалії Жуковській 64 роки. Жінка розповідає, ковідом не хворіла, але чимало її знайомих недуга не оминула. На щастя, обійшлося без тяжких наслідків. Однак для себе дніпрянка вирішила, тільки-но з'явиться можливість, зробить щеплення. Я вважаю, що ми всі повинні вакцинуватися, щоб у нас був колективний імунітет, ми повинні всі проявляти сознання, іначе ми всі будемо боліти і сидіти в цьому вічному карантині. Центр масової вакцинації у Дніпрі відкрили на Старокозацькій, 58. Тут імунізуватимуть тих, хто зареєструвався через додаток Дія. Мобільні бригади почали робити щеплення о 10-й. Вже за годину першу дозу вакцини CoronaVac отримала майже сотня дніпрян. Процедура дуже проста. Перш за все, ми проводимо реєстрацію. Реєстрацію ми проводимо завдяки паспорту, ідентифікаційному коду. Ми реєструємося в електронну систему та заповнюємо згоду пацієнта на вакцинацію. Після цього, це приблизно 2-3 хвилини, після цього ми направляємося в зону вакцинації та лікар проводить огляд пацієнта і саме проводиться сама вакцинація. Пройшла цей шлях і знімальна група відкритого. На реєстрації в нас перевірили заявку в додатку Дії. Потім заповнюємо анкету, де вказуємо нинішній стан здоров'я та чи є хронічні хвороби і алергії. Протипоказань немає, тож прямуємо до лікаря і робимо щеплення. А тепер обов'язкове очікування. Після вакцинації у пункті необхідно залишитися ще на півгодини. Це про всяк випадок, якщо виникнуть побічні ефекти чи алергічна реакція. Через 30 хвилин медики перевіряють стан вакцинованих і, якщо все гаразд, відпускають додому, повідомляючи, що за 3 тижні повторний укол. Загалом за 2 дні у центрі масової імунізації зробила щеплення майже 1000 городян. Стас Коновалов, Володимир Туркулець, Open News, телеканал «Відкритий». Щеплені проти COVID-19 уже 2 дозами можуть отримати міжнародне свідоцтво про вакцинацію. Про це повідомляють у МОЗ. Документ видають у паперовій формі після імунізації або в сімейного лікаря. У свідоцтві персональні дані пацієнта та інформація про вакцинацію. Назва вакцини, дата щеплення. За потреби людини заклад має надрукувати та оформити документ за міжнародними вимогами. Термін його дії – 1 рік. Однак є можливість подовжити. Якщо в людини протипоказання до імунізації, замість свідоцтва на вимогу пацієнта видається письмове роз'яснення українською та англійською мовою. Більше про вакцинацію проти ковід можна дізнатися за телефоном 0800 60 20 19. На все про все 20 хвилин. У ЦНАПі Кам'янського відновили надання кількох адміністративних послуг, зокрема видачу водійського посвідчення та реєстрацію автівки. Тимчасово їхню видачу призупиняли з технічних причин. Щоб отримати документи, потрібно звернутися до місцевого центру адмінпослуг, написати заяву, надати медичну довідку та сплатити мито. Деталі у наступному сюжеті. Водійські посвідчення та техпаспорти нового зразка знову видають у Кам'янському. ЦНАП поновив надання послуг. Бланки адаптовані до міжнародних вимог. Інформація на них 3 мовами – українською, англійською та частково французькою. Ці документи діятимуть в багатьох країнах світу. В удостовіренні тепер буде відмітка о групі крові, резус-факторі водителя. При цьому інформація по групі крові буде вноситися тільки з письменного согласия заявителя. В технічних паспортах буде інформація о соответствии авто экологическим нормам.
Євро-2, Євро-6. Кам'янчанин Олександр Піддубний одним з перших завітав до ЦНАПу. Каже, прийшов замінити тимчасове водійське посвідчення на постійне. Адміністратори вежливі, допомагали во всьому, все об'яснили, все було достатньо швидко. Также приятно то, что в здании находится терминал оплаты, как банковской картой, так и наличкой. Окрім водійських посвідчень, оновили і формат свідоцтв про реєстрацію транспортного засобу. Відтепер документи матимуть чіп. Завдяки йому поліцейські та прикордонники зможуть швидко зчитувати необхідну інформацію про автомобіль при перевірці. У центрі адмінпослуг кажуть, після осучаснення вартість послуг трохи змінилася. Обмін водійських прав 243 гривні, а реєстрація транспортних средств видачі номерного знака 690 гривен. Также у нас є оплата на місці. Наші адміністратори консультують, допомагають оплачувати. І також у нас можна отримати цю услугу без черги, або по предварительній записі. Оновлювати права та техпаспорти не обов'язково. Документи попереднього зразка діятимуть до завершення їхнього терміну. Альона Вєтрова, Мальвіна Карапиш, Роман Харченко, Open News, телеканал «Відкритий». Водійські посвідчення можна замінити і онлайн у застосунку «Дія». Щоб скористатися новими можливостями, достатньо мати ID-паспорт, водійське посвідчення в додатку і чинну медичну довідку. Аби подати заяву, оберіть розділ «Послуги» та натисніть «Заміна посвідчення». Після вкажіть причину заміни, оберіть найближчий до вас сервісний центр та підпишіть форму. Оформити все можна за 5 хвилин. Вартість нової послуги – 246 гривень. За статусом заявки можна слідкувати дистанційно. Але приїхати за новим документом все ж таки доведеться особисто. За 2 тижні 600 відвідувачів. Музей історії Дніпра відчинив свої двері після тривалої перерви через коронавірусний карантин. Працювати планують усе літо, тож збираються проводити групові екскурсії для школярів, дорослих і гостей міста. Разом з тим тут постійно поповнюють експонатний фонд та раді старовинним речам. Чим дивуватимуть відвідувачів, Галина Ізмайлова розкаже. Автором проєкту був найвідоміший мостобудівельник тієї доби Микола Белелюбський. Він у мостах – стріляний гробець. На екскурсії в музеї історії Дніпра 5А, першої Слобожанської школи. Навперебій діляться враженнями. Мені сподобалося те, як учні ходили до школи у 80-х годах, 50-х годах, коли були ручки, які пишуть. Макають чорнила і пишуть. Були такі рюкзаки, які створені із кожи, вони дуже тяжкі. Подивилися вироби з цегли. Вони відганяли крадіїв, пожари. Найбільше всього мені сподобалася розповідь про мости, як їх будували. Кожного разу, коли були якісь недостатки у мосту, люди не здавалися, вони їх знову руйнували, але відбудовували так, щоб досягти того ідеалу, який є на даний момент у нашому місті. Знала, що раніше гроші, чим було більше, тим вони дорожче коштували. Через перерву в офлайн-навчанні діти ходять до школи до 11 червня, ділиться вчителька Слобожанської школи Тетяна Павлик. Тож нині вона вирішила провести урок історії у музеї. Музей цікавий, сучасний. У рамках вивчення програми історії це дуже корисно для дітей. І, чесно, ми дуже вражені і задоволені, як і я, як вчитель. Багато доступної, корисної інформації для дітей з історії міста. І тепер назад. Давай. У Олени Пригорневої двоє дітей. Каже, в музеї історії Дніпра їм так сподобалось, що прийшли сюди вдруге. Дитина може доторкнутися до експонатів руками, вона може завести патефон, вона може завести обчислювальну машинку, вона може заглянути в портфель прошлого сторіччя, дитини прошлого сторіччя. Всі оці на підлозі, навіть ці знаки, вони також активні, їх можна використати, їх можна активувати, і ця картинка живає. Можете присісти біля нього, і просто вас буде видно тут, ну, навіть можна зробити фотографію з Олександром Полом. Історичні постаті, які оживають, інтерактивні екскурсії, тачскрин, де можна погортати історичні документи. Загалом в музеї історії Дніпра приблизно 3,5 тисячі експонатів. Майже усі подарували дніпряни, каже очільник музею Олег Репан. І більшість із них можна брати у руки. Ви заходите, ви дізнаєтесь, в яких будинках жили люди, як вони створювалися, як їздили на трамваях, як користувалися електрикою, як вчилися, як лікувалися. Може, за
зануритися і стати на якісь секунди чи хвилини приказчиком Катеринославської крамниці початку ХХ століття. Чи то відчути себе школяром другої половини ХХ століття, да, і пошукати рогатку в своєму портфелі. З 10 до 18 щодня, крім понеділка, на Воскресенській 14 музей історії Дніпра працює для всіх бажаючих. Галина Ізмайлова, Ярослав Засоба, Open News, телеканал «Відкритий». У Дніпрі нагородили переможців відкритого Кубка України із дзюдо. Змагання пройшли в Києві, куди з'їхалися майже 400 бійців з України, Литви, Грузії, Кіпру, Австрії та Туркменістану. Спортсмени Дніпропетровщини здобули 11 медалей та вибороли путівки на участь у світовому чемпіонаті. Подробиці у наступному сюжеті. На цьому відео 17-річна Ліза Литвиненко майстерно кладе на лопатки суперницю. Ця дівчина – неодноразова призерка не лише всеукраїнських чемпіонатів, а й європейських кубків. Не став виключенням і Кубок України. Дівчина здобула золото, поборовши 4 суперниць із Литви та України у ваговій категорії до 78 кілограмів. Спортсменка розповідає, старанно готувалася до змагань, тому перемога не стала несподіванкою. Впечатлення хороше. Перший раз виступаю в цій категорії. Їхала туди тільки побіждати. Других варіантів не було. 22-річний Данило Хлопецький на національному турнірі здобув бронзу в категорії до 66 кілограмів. Спортсмен каже, тепер у планах лише перші місця. Тому вже наполегливо готується до наступних змагань. Можна було, звісно, чуть краще виступити, але так вийшло, що отримав травму. Є к чому стремитися далі. Ну і, в принципі, не останавливатися. У відкритому Кубку України у столиці взяли участь майже 400 спортсменів, кращі дзюдоїсти із 6 країн світу. Збірну Дніпропетровщини представляли понад півсотні бійців. Разом вони здобули 3 золоті, по 4 срібні та бронзові медалі. Саме головне – це був відбірковий старт до чемпіонату світу. Боротьба була досить запеклою, майже всі олімпійці приймали участь. Досить приємно, що дніпропетровець Олександр Кашляк виграв у нашого олімпійця, який відібрався вже фактично. Був на Олімпіаду, але в фіналі Кубка України все-таки програв. Тому це говорить про той високий рівень цих змагань, які проходили в Києві. У Дніпрі переможців та призерів відкритого чемпіонату України нагородив президент Федерації дзюдо України Михайло Кошляк. Соревнования були дуже зрелищними і дуже відповідальними для нашого регіону. Дніпропетровщина зайняла друге місце. Ну, Київ перше. Ну, це временно все. Ребята молодці, показали дуже красиву боротьбу, отобрались на мир. На чемпіонаті світу, який стартував у Будапешті, збірну України з дзюдо представляють 17 спортсменів. Серед них дніпряни Олександр Кошляк та Євген Гончарко, які вибороли золото на національному кубку. На світовій першості дзюдоїсти змагатимуться за путівки на Олімпійські ігри в Токіо. Марія Требушенко, Василь Самовар, Open News, телеканал «Відкритий». Футбольне дербі у Дніпрі. Тільки по-американськи. На стадіоні в одному з міських парків зіграли дві місцеві команди – «Спартанці» та «Дніпровські ракети». У першому матчі сезону Всеукраїнської ліги з різницею у 8 очок перемогли «Спартанці». За гарячими баталіями спостерігали і журналісти «Відкритого». Суддя дав сигнал і гра розпочалася. Дніпровські ракети протистояли «Спартанцям». На футбольному полі вирували неабиякі пристрасті. Гравець «Спартанців» Ян Андрусенко вже 3 роки грає в американський футбол. Він нападник. Його завдання – забивати голи. Я граю на позиції ранінбека. Моя головна позиція – це якщо квотербек скидає м'яч назад, я повинен пробігти як можна далі. І якщо є така можливість, занести тачдаун. А ось його опонент Максим Жилін із дніпровських ракет – захисник. Його справа – відбивати атаки суперників. Це командний дух. Во-вторых, це фізичне розвиття. І, в-третьих, ну, це драйв.
Американський футбол – контактний і небезпечний вид спорту. Тому у правилах є певні обмеження, кажуть судді. Перше, звісно, безпечність ігроків. Тобто є определені запрети, наприклад, атака ігрока шлем в шлем. В цьому форматі 7 на 7 запрещені всі блоки ніже пояса, тому що це дуже травмопасно для коленей, для ног. Футбольний матч пройшов за великої кількості вболівальників. Підтримати свої команди прийшли люди різного віку. Серед затятих прихильниць американського футболу і дніпрянки Надія та Карина. Незвичайні правила, ще не так, до цього не звикли. Більш до такого традиційного футболу. Я прийшла вболівати за червону команду, бо тут грає мій брат, він вишибає 63-й номер. Я просто захоплююся цим футболом. Класно. Так енергійно, м'ясисто, просто. Жесть. Поєдинок був напруженим і емоційним. В першому матчі сезону перемогу з рахунком 48-36 добули спартанці. Утім, тренер дніпровських ракет Максим Василик переконаний, боротьба ще попереду. Звісно, вийти одразу на вулицю, на широке поле і показувати хорошу гру достатньо складно. Після довгої міжсезонки. По-хорошому, це і перший спарінг контрольний, і перша ж гра чемпіонату. Наступний поєдинок у східній зоні Української ліги з американського футболу відбудеться 4 липня. Цього дня на полі у Дніпрі знову зустрінуться дніпровські ракети та спартанці. В'ячеслав Куліш, Олександр Вернегоров, OpenNews, телеканал «Відкритий». Витівки природи. Минулого тижня Дніпро накрила непогода. За декілька днів випала двомісячна норма опадів. Як результат, річки посеред проспекту та підтоплені будинки. Крім того, через рясні дощі пішли під воду трамвайні лінії у кількох районах міста. Це призвело до перебоїв у роботі громадського транспорту. А шквальний вітер повалив майже сотню дерев. Більшу частину з них комунальні служби вже прибрали. Експерти кажуть, такі наслідки не лише через дефіцит дощоприймачів, а й особливості місцевих ґрунтів. Начинает поступать вода на вот эти просадочные грунты. И при малейших попаданиях туда воды начинают вымываться частицы. Вот эти песчаные, о которых я говорила, это суглинки, суписи, и там есть песочек. Вот. И начинается процесс суфозии, так называемый, вынос этих частиц. И вынос этих частиц в конечном итоге приводит к образованию пустот. В эту пустоту проваливается инженерная сеть, будь то фундамент, будь то трубопровод какой-то, либо канализация, либо ливневка. Она разрушается, течь увеличивается и получается провал. На цю годину в мене все. Після випуску новин – програма «Шах і мат». Гості до студії сьогодні завітає політичний експерт Віктор Пашков. Обговорюватимуть міжнародну політичну ситуацію напередодні саміту НАТО, який відбудеться 14 червня у Брюсселі. Нагадую, що більше інформації читайте на нашому сайті opentv.media. Не забувайте про сюжети в соціальних мережах та на нашому YouTube-каналі. Якщо маєте цікаву новину, телефонуйте на гарячу лінію 068-123-48-54. Залишайтеся з відкритим і бережіть себе!